Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 28 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 23 тисяч осіб ліквідовано, танків 986 бойових броньованих машин 2418, артилерійських систем 435, РСЗВ, 151, засоби ППО, 73, літаків 189. Гелікоптерів 155, автомобільної техніки 1695, кораблів катерів 8, цистерн з ПММ 76, БПЛА оперативно-тактичного рівня 229, спеціальної техніки 31. Підрахунок триває.